В Одеському театрі опери та балету покажуть знамениту хорову оперу «Набукко». Заснований на біблійній події твір італійського композитора Джузеппе Верді розповідає про муки та страждання єврейського народу під час перебування у Вавилонському полоні, а також їх довгоочікуване повернення на історичну батьківщину. Варто відзначити, що в Одесі опера «Набукко» силами італійської трупи була поставлена вперше в 1847 році, всього за 5 років після першого показу в легендарній «Ла Скала». Дивним чином складалося так в історії, що Набукко в якісь спокійні, прекрасні часи вона не мала успіху і завжди виникала моменти історичної якоїсь соціальної напруженості, в час якихось революцій, і вона була як застереженням людства задуматись над тим, що таке любов, що таке покаяння і так далі. Прем'єра опери «Набукко» італійського композитора Джузеппе Верді в Театрі опери та балету відбудеться 18 листопада.